Різноманітні види та кольори квітів переважили сіру буденність. В Миколаєві в галереї на Спаській чергово відкрилась виставка декоративних рослин. Це остання виставка фіалок в цьому році, тож члени Миколаївського клубу доклали чимало зусиль. Тут представлено понад 300 видів різноманітних фіалок – від габаритних до зовсім мініатюрних. Тож вибір для миколаївських колекціонерів широкий. Мені, наприклад, подобаються набиті сорта, кружевні сорта. Комусь подобається, наоборот, скажімо, простота. Хтось хоче бачити більше цвітів в одному цвітку. Комусь подобаються пестролістні розетки. Опять же, фіалка – такий цвіток, який може угодити будь-якому вкусу. Тут дуже складно. Це, як сказати, покажіть найкрасивішу жінку. Це невозможно. На виставці представлені як нові сорти, так і минулорічні. Також можна побачити ретрофіалки. Сьогодні тут повно любителів цих декоративних квітів. Цього року переважають сорти українських селекціонерів. Если раньше мы, ну как все, гонялись за зарубежными сортами, то на данный момент наши селекционеры научились выводить такие сорта, при взгляде на которых даже при отсутствии места, как мы говорим, уже на полках и в доме, и на подоконниках, с вариантом того, что муж выгонит из дома, мы все равно хотим приобрести эти сорта, потому что они действительно красивые, и девочки влаживают в них всю свою душу. Окрім фіалок, на виставці представлені і квіти буконвелії. Особливість цих рослин в тому, що вони можуть сягати понад 2 метри і більше, тож і доглядати їх важко. Вони цвітуть з ранньої весни, все літо, і зараз вони вже доцвітають. Якщо хто із вас був на Ближньому Востокі, то вони там в природі красивіші. У кого балкони, у кого багато світу, ну, звісно, вони найкрасивіші, вони во дворах. Їх на літо виносити во двор, і це красивіші. Окрім величезного вибору квітів, можна зустріти і декоративні кактуси. Тут їх понад 300 сортів. Вважаю їх просто удивительними рослинами, удивительними створіннями природи. Крім того, що це екзотика, вони мають одне достоинство в порівнянні з іншими рослинами. Вони в 90% своїм маленькі по розміру. И то представление наше о кактусах, что они должны быть большими, оно ошибочное, потому что в природе 90% кактусов практически невозможно найти. Они закапываются в землю, их практически там не видно. Виставка триватиме до 12 листопада в галереї на Спаській. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.